Налагодити соціальні, культурні, економічні зв'язки між двома регіонами України. Ось основна ідея нового проєкту, що сприятиме співпраці між двома регіонами країни. Донеччина та Івано-Франківщина будуватимуть мости співпраці. Ідею підтримав уряд, голови ОДА обидвох областей та Агенція міжнародного співробітництва USAID. На зустрічі з цієї нагоди усі сторони засвідчили свою підтримку такої ініціативи. Для мене це дуже важливо. Я дуже багато з огляду на той функціонал міністерства, котрим я займаюсь, дуже багато подорожую Україною, дуже багато спілкуюсь з суспільством і з обласними державними адміністраціями. І така ініціатива, і такий проєкт, на мій погляд, він необхідний. Україна велика держава, її регіони достатньо різні. Мінрегіон повністю підтримує реалізацію проєкту. Івано-Франківська та Донецька ОДА будують мости для співпраці. Співпраця передбачає залучення громадськості Івано-Франківщини та Донеччини, а також напрацювання потенційних проєктів, які згодом реалізують на користь обох регіонів. Для нас є надзвичайно важливим і щирим бажання співпрацювати за всіма напрямками між двома областями. Напрямком освіти, культури, засобів масової інформації і звичайно ж, є надзвичайно важливою це економічна співпраця. Голова Івано-Франківської ОДА наголосив, що Україна є єдина соборна держава, і кожен її регіон має розвиватися, в тому числі використовуючи досвід один одного. Що стосується персонально мене і нас як області, ми готові до цієї співпраці повністю. Ми вас запрошуємо оцінити то, що може дати Прикарпаття вам, обмінятися цим досвідом і запевняю вас, що наші громади теж готові до цієї співпраці. Автором ідеї проєкту є громадська організація Прикарпатська інформаційна корпорація. Оксана Камінська каже, такий проєкт неабияк потрібний не тільки двом областям, але й Україні в цілому. Прикарпатська інформаційна корпорація розробила проєкт, в основі якого покладена дуже правильна, добра і світла ціль. Ми будемо фактично єднати країну і долати стереотипи. Проект називається «Івано-Франківщина і Донеччина будують мости для співпраці». І це ідея, яка має величину національного рівня. Сьогодні на зустрічі був Олексій Чернишов, міністр розвитку територій громад, висловив позицію уряду щодо підтримки такої ідеї. Також він буде сприяти розвитку. Долучилися і Івано-Франківський голова ОДА, і Донецький голова ОДА, тому що вони розуміють важливість цього проекту і важливість того, як він вплине на регіон і на цілу країну, зокрема.